Вітаю вас з вами, як і обіцяли, ремарки. Про події Харківщини та України в аналітичних матеріалах журналістів телеканалу Р1. 10 тисяч за добу і більше. Так сьогодні виглядає щоденна українська статистика захворілих на ковід. Уряд планує запровадити карантин вихідного дня вже з наступного тижня. Чи допоможе це стримати хворобу, невідомо. Втім, відомо, що на сьогодні лікарні області не можуть впоратися з великою кількістю пацієнтів, які поступають вкрай важкому стані. Якщо минулого тижня ми говорили, що через брак місць люди лежать просто в коридорах лікарень, то сьогодні можемо констатувати, що до кисню важкохворих підключають в приймальному відділенні лікарні. Там люди можуть знаходитися до того часу, поки не з'явиться вільне ліжко. Ось така реальність. І це в той час, коли з бюджетного фонду боротьби з коронавірусом гроші йдуть на ремонт доріг та фінансування українського кінематографу. Чи не здається вам, що людей кинули на призволяще? Місця, куди прикута увага всіх харків'ян, журналістів та чиновників, на сьогодні – це лікарні, де вкрай важка ситуація по лікуванню хворих на ковід. Розказати про справжнє становище справ можуть лише пацієнти, їх родичі та лікарі. Павло Нартов, керівник інфекційної лікарні, один з тих, хто готовий відверто говорити, що Харківщина на сьогодні не має достатньо коштів, ліків та ліжок, аби рятувати тяжких хворих. Крім антибактеріальних препаратів, противірусних препаратів, ще необхідно ж хворих проводити діагностичні дослідження, також ті біохімічні і імунологічні набори діагностичні, вони також закінчуються в Україні. Кошти на лікування хворих на COVID-19 лише поступили до лікарні, тобто ліки потрібно ще закупити. А поки люди лікуються лише за власний кошт, а якщо немає грошей, то немає лікування. При цьому медпрацівники наголошують, що врятувати життя тяжких хворих може лише надання вчасної терапії. Чоловік Наталій вже 3 тижні в реанімації. Жінка каже, витратила понад 70 тисяч гривень на ліки. Все, що пишуть, антибіотики, все. А больниця чим-то обезпечила? Нет, только кислород. Много людей, кислорода не хватает. Наразі в інфекційній лікарні 150 кисневих точок, 38 апаратів штучної вентиляції легенів. Всі вони зайняті цілодобово. Місць в лікарні катастрофічно не вистачає. Доходить до того, що люди в тяжкому стані годинами чекають в приймальному відділенні, коли звільниться місце. Інколи кисневий концентрат таким пацієнтам надають просто приміщенні, де вони змушені чекати. Кількість хворих значно перевищує ті ліжка, які у нас є в наявності. Особливо тяжкі хворі з дихальною недостатністю. Наш лікувальний заклад завантажений на 100%. Наша лікарня розрахована на 290 ліжок. У нас на ранах знаходиться 290 хворих. Більше того, до лікарні ще доїхати потрібно. На сьогодні в регіоні не вистачає так званих ковідних бригад. Зараз їх 33. Після проведення нескладних підрахунків виходить, що одна ковідна бригада обслуговує 90 тисяч жителів області. На наступний місяць збираємося збільшити кількість бригад, які виділені для надання допомоги хворим та хворим на ковід та з підозрою на ковід. На 5 бригад. Тобто на сьогодні їх 33, буде 38. Це, звичайно, місто з областю. Що? Ви серйозно? Збільшення лише на 5 бригад? За словами лікарів, ситуація на сьогодні складна, проте майбутнє також нерадужне. Адже до пандемії ковіду незабаром доєднаються і сезонні віруси грипу та гриві. Інфекція є, тяжких хворих з кожним днем все більше і більше. І наразі ми доки стримуємо цю інфекцію, ну як буде в наступному місяці, коли буде ще у нас грип та інші респіраторні інфекції, тоді необхідно проводити диференціальну діагностику між цими захворюваннями і вирішувати, це коронавірусна інфекція чи грип. Зазначимо, що з початку карантину на Харківщині зареєстровано понад 40 тисяч лабораторно підтверджених випадків ковід, а кількість захворілих на добу вже сягнула 800 людей. Харківщина вже декілька місяців в лідерах антирейтингу по захворюваності на коронавірус. Щоб хоч якось допомогти вирішити проблему, зголосилось не керівництво області, а небайдужі підприємці, які надали у безоплатне користування нову 20-кубову кисневу цистерну. Вона майже в 7 разів більше за ту, що нині стоїть у медзакладі. Нова киснева бочка закриває потреби лікарні, кажуть медики, і забезпечить киснем 300 пацієнтів. Кисень мають постачати щодня. Для цього планують встановити додаткову магістраль. У нас
здатна забезпечити безперервно до 4 суток забезпечення киснем. Це є дефіцит. Бочки виготовляються в середньому 4-6 місяців, тому була зроблена певна робота в тому, щоб дістати цю ємність і встановити. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль голосно заявляє про збільшення кількості ліжкомісць із підключенням до подачі кисню та розширення ліжкового фонду за рахунок інших об'єктів. Нам потрібно 25 тисяч додаткових ліжкомісць у спорткомплексах, виставкових залах і всіх інших приміщеннях, які обладнані всім необхідним, без потреби в ремонтах, з теплом, де ми можемо приймати людей. Питання, якщо вони будуть потрібні, не стоїть. Їх треба починати готувати під додаткові ліжкомісця, без обговорень. Прем'єр-міністр додав, що голови облдержадміністрації мають зробити всі ці кроки негайно. Дивимося на реакцію голови Харківщини. Там звітують, що додатково обласний госпіталь ветеранів війни буде приймати хворих на COVID-19. Їдемо туди. Медики обласного госпіталю ветеранів війни говорять, що думками готувалися до того, що їх лікарню віддадуть під хворих на ковід ще з початку карантину. Матеріально-технічна база госпіталю відповідає вимогам профілю закладу. Тут проходять планове лікування ветерани, учасники бойових дій в Афганістані та учасники АТО та ООС. Проте для прийняття тяжкохворих на коронавірус заклад треба ще підготувати. Тут більше 250 ліжок. 80% з них потрібно обладнати кисневими точками. Якщо розібратися, у нас є відділення реанімації на 6 ліжок, де є 6 точок доступу. У нас є операційний блок, де є ще 4 точки доступу. Ну, 10 – от і все на сьогоднішній день. Ну, і також постачання кисню іде від балонів, що, звичайно, для, якщо будуть обладнані 80%, а треба, щоб 80% ліжок були обладнані точками доступу, то, звичайно, і джерело постачання кисню має бути, мабуть, іншим. От. Тобто це ті затратні моменти, які треба ще зробити. Ми маємо розгорнути 256 ліжок. Якщо взяти 80%, то це 205 точок. Поки що в обласній адміністрації пообіцяли надати госпіталю 7 апаратів штучної вентиляції легенів. Спеціалісти повинні розрахувати, які роботи тут потрібно провести, аби можна було приймати хворих на ковід. Виникає питання, чи встигнуть, беручи до уваги, що вже 10 листопада сюди почнуть поступати хворі на коронавірус. Медики говорять, що обладнувати госпіталь доведеться паралельно з прийманням хворих. Пацієнтів, які зараз знаходяться в стаціонарі, випишуть або переведуть в інші лікарні, бо умови приміщення не дозволяють лікувати окремо ковідних хворих та людей з іншими нозологіями. У нас туалети, умивальники по кінцям коридорів. І тому весь заклад буде перебувати в зоні, на жаль, в зоні зараження. От. Це до того, що один. Тому ніяк, звичайно, іншого профілю хворі не зможуть перебувати. Коштів на переобладнання лікарні поки що немає в обласному бюджеті. Про необхідність їх виділення з державного бюджету лише повідомили. Коли кошти будуть на місцях – невідомо. А тим часом в лікарнях, які мають перепрофілювати, окрім кисневих точок, не вистачає і персоналу. Брак анестезіологів та терапевтів. На сьогодні, на жаль, у нас лише двоє анестезіологів. От, і от в цьому треба підсилення. Потрібно скільки? Ну, порядка 6-5-6. З різними доплатами на сьогодні анестезіолог отримує приблизно 10 тисяч гривень на місяць. Олена сама двічі перехворіла на ковід, працюючи анестезіологом. Якраз анестезіологи, вони в найбільшій зоні ризику, тому що вони займаються інтубацією. Вони і інтенсивно з роботи, і там працювали. Поки лікарі самовіддано борються з коронавірусом, МОЗ рекомендує обмежити роботу спортзалів, фітнес-центрів і басейнів, заборонити масові заходи, обмежити роботу ТРЦ, заборонити роботу тих підприємств, що порушують карантинні заходи. На сьогодні вже почали активно штрафувати водіїв громадського транспорту, які пускають людей без масок. Я водитель, так, правильно? Моя обов'язаність – слідіть. Масочку одіньте. От видите, що я вже говорю. Понимаете? Я должен следить мои Спасибо. Правила за рулем. Я людей вожу. Неужели я должен так говорить? Оденьте маску. Лишний вон. Человек говорит, я с работы еду. Как я его выгоню? Или человек на работу едет? Ну как, объясните. Такая тема. Раз такая уже тема, жесткая система.
пускай садится тот же самый полицейский. Или здесь на остановке, или садится рядом со мной в автобусе. И пожалуйста, моя работа вот, вы согласны со мной? Мне за рулем, мне за людей отвечать. Отвлекаться мне лишний раз, поймите меня правильно. Это не то, що я вам говорю, то спросите у любого водителя. Поки в Європі запроваджують повний локдаун, в Україні люди думками готуються до погіршення ситуації з розповсюдження ковіду. При цьому кожна українська родина думає, як вижити, бо роботи через кризу вже втратили до 40% підприємців. Якщо і в Україні запровадять локдаун, навіть складно спрогнозувати, до яких економічних наслідків, як для країни, так і для кожної окремо взятої родини, це призведе. Як говориться, будьте, пожалуйста, не забувайте одягати масочку. І вам не хворати. Всього доброго. Минув майже місяць з дня оголошення про початок опалювального сезону. Проте сказати не значить виконати. Люди й досі мерзнуть, сидячи біля холодних батарей. Цілі населені пункти в Харківській області чекають, коли місцева влада почне виконувати свої безпосередні обов'язки, тобто забезпечувати умови життя, гарантовані Конституцією. Як живуть люди в квартирах, де температура повітря всього на 3 градуси більша від тієї, що на вулиці? Дивіться далі. Теплі халати, обов'язково капці, а в них ще й шкарпетки. Кожного ранку Валентина та Володимир Васильченки одягаються так, ніби збираються на вулицю. Та що там, на вулиці, мабуть, зараз навіть тепліше, каже жінка. Одно одіяло, второе тепле одіяло. Отаким накриваюся і отак ще. А можу ще халатик там у мене запасний, тому що з капюшончиком, щоб тепло було. Подушок кучу налажуємо, от я прямо влізаю туди, вон бачиш, як зробила спеціально, щоб не було мені холодно від стіни. Від холоду рятувати доводиться не тільки себе, а й ремонт в квартирі, говорить Валентина, адже від вогкості все псується. В тому році тут все було чорне, ми переділували, але ще поки в цьому році, слава тобі, Господі, поки ще ні. Все тут на балконі, це з того буде, якщо сохнуть. Оце вся мокрота тече, оце все мокрота, ну це поки не тече. А взагалі ми вбираємо паласи, все вбираємо, тому що тут отак все тече. От, бачиш, воно вже мокре. От. Тому що ось вже треба витирати. Через два тижні після початку опалювального сезону у Чкаловському з теплом тільки інфраструктурна сфера. Школа, садочок, будинок культури та поліклініка. Її опалює котельня, яку збудували 2 роки тому. Чисто на пілетах. Так, все робота нормальна. Єдине, що мощності котлів не вистачає, щоб обігріти поселок. Просто пілети не такі калорійні, щоб обезпечити таку мощність. Три нові котельні, що розраховані на опалення всіх житлових будинків, не працюють. Вони не введені в експлуатацію. Їх готують до роботи, але коли зможуть запустити, ніхто не розуміє. Ми зараз знаходимося на котельні номер 1. Тут вода залита в систему отопления, насосы работают, гидравлика выставлена. Осталось только подать тепло и топить. Мы этого не делаем, потому что ни людей не можем принять на работу, никуда принимать. На сегодняшний день все сидят без тепла. И у нас нет понимания, когда будут эти котельные, когда мы можем дать людям тепло. Що парадоксально, говорить Костянтин Чернявський, селище готове було розпочати опалювальний сезон в строки. Ще весною на котельні закупили 300 тонн пілет. На заваді став один папірець. Котельні готові к експлуатації. Котельні потрібно ввести в експлуатацію, передати в комунальну власність нам. І ми готові топити. Ну, на сьогодні пройшов год, котельні не передали. Ми звертаємося постійно. Знаєте, ми ж все время плануємо цю роботу. Приблизно раз в місяць ми пишемо письма.
в облдержадміністрацію стосовно, починаючи з апреля місяця, по поводу того, що котельні готові, передайте. Нам потрібно провести ряд організаційних питань, нам потрібно виділити гроші, нам потрібно відкрити там счета, нам потрібно провести тендера, нам потрібно наняти на роботу. Кожен місяць ми пишемо ці письма, к сожалению, письма письмами, котельні на сьогодні не передались. Та в обласній адміністрації листи із Чкаловської громади ніби не бачать. Адже справа б швидше зрушила з місця, якби відповідних зусиль доклали чиновники. Зокрема, профільний заступник голови області, який має відстоювати інтереси громад Харківщини. Або й сам губернатор Олексій Кучер, який приїздив у Чкаловськ, але тільки заради піару. Блін, в течение года не можемо отримати документи. Не ми, а Капстрой. І що з цим робити, ніхто не може зрозуміти. Харків всі етапи пройшов. Документы в ГАСКе на согласование там, чтобы выдать нам сертификат. С моей точки зрения, вообще пропала вертикаль власти, вообще беспредел, и каждый делает то, что хочет делать. Понимаете? Я так понимаю, ну, есть же какое-то элементарное понятие ответственности там, да, или то, что ты делаешь. Если ты такой буквоед или там еще что-то, ну, это я понимаю. Когда тебе заносят 1, 1,5, 2, 10%, я этого не понимаю. Понимаете? И вот так система вся сложена. Якщо відповідальність за людей не хоче брати на себе голова області, за нього це планує зробити голова громади. І все ж вімкнути опалення, не чекаючи погодження. Відповідальності, каже, не боїться. Головне, щоб в домівках у людей стало тепло. Якщо якийсь чиновник не або чоловік в погонах скаже, що це нерозумне рішення, то я докладую. Пусть будет это неразумное решение, чем разморозить весь поселок. И когда вы привезете мне эту бумажку, она будет не нужна. Система размерзнется. Просто банально размерзнется. Вот и все. Не сподіваються на увагу обласної влади і жителі Чкаловську, які змушені одягати на себе 10 одежин, щоб не змерзнути у власній оселі. Я приходжу до батарейки, так хоча вона така холодна, я й назад іду. Постаю так на віконечку, посмотрю, цвіти вже все, позамерзали, холодно вже попадали всі. І до кадрових питань. Сформувати професійну дієву команду під силу лише сильному лідеру, який має брати відповідальність на себе і питати результат від підлеглих. В обласній державній адміністрації, здається, зовсім інша справа. Губернатор Олексій Кучер укрема вже рік. Протягом цього часу йому так і не вдалося навколо себе зібрати та утримати професіоналів. Один за одним чиновники залишають свої посади. Більше того, стратегічні департаменти залишаються без керівників протягом декількох місяців. Причина звільнення – відчуття іспанського сорому. Тобто, коли соромно не за свої дії, а за дії когось іншого. Можна було б подумати, що це одна з багатьох жартівливих заяв, що часто ширяться інтернетом. Але ні. Ця заява на звільнення справжня і написав її радник губернатора Олексія Кучера з питань кібербезпеки та правоохоронної діяльності. Микита Книж – айтішник та учасник бойових дій на сході країни. Два тижні тому він вийшов під стіни обласної державної адміністрації на мітинг, де вимагав поновити видачу земельних ділянок учасникам. Первыми получают начальнички и руководители, те, кто успел дотянуться, порешать, подмазать, как они там еще там пирога дать какого-то, да, там, как в случае с недавними скандалами. Но это все откровенно надоело, и никакой политики уже не хочется. Абсолютно плевать, кто это сделает, как будет фамилия человека, который реально начнет выдавать землю. Я ее даже не хочу знать. Я просто хочу, чтобы в нашей стране соблюдались законы и землю первично давали тем, кто готов за нее умереть. Тоді для всіх такий вчинок став несподіванкою. Адже радники – це наближені люди, які вирішують питання у владних кабінетах. Але аж ніяк не на мітингах. Все стало на свої місця цього тижня, коли Микита Книж опублікував у Фейсбуці свою заяву на звільнення та пост, у якому пояснив причини, через які він пішов з посади радника. Доводжу до вашого відома причини мого звільнення. Перше – іспанський сором, який я відчуваю щодо державної політики президента Зеленського і партії «Слуга народу» та деяких ваших заяв.
Друге, невиконання з вашого боку ніяких обіцянок, даних особисто мені і багатьом людям в моєму оточенні. Третє, цілковита імпотенція вашої команди, команди президента і нездатність організувати хоч якусь роботу значної частини державної вертикалі влади. Четверте, реванш проросійських сил, який став можливий завдяки значній кількості управлінських помилок з боку влади і особисто вас, як представника влади. Саме через невдалі управлінські рішення та невміння тримати слово, на думку Микити Книша, Олексій Кучер програв мерські вибори. Для мене ваша поразка на виборах мера є цілком прогнозованим результатом, з урахуванням вашої поведінки і ваших заяв. І навіть якщо в майбутньому з якихось неймовірних причин і завдяки черговому ланцюжку випадковостей, який і привів вас до влади, вам вдасться втриматися при тій самій владі, нічого спільного в робочому плані з вами я мати не хочу. Свій пост Микита Книж закінчив досить емоційно. Закінчиш з політикою, або знайдеш собі совість, або хоча б щось людяне, пиши, телефонуй, поговоримо. А поки, удачі. І як казав президент, ідіть у сраку, голова хода, Кучер ОВ. До слова, це вже не перший радник, який йде від Кучера. 3 місяці тому, так само опублікувавши заяву у Фейсбуці, з посади пішла радниця з питань охорони здоров'я Наталія Попова. Пожалуй, это наивно, но я искренне считала, что донеся простую вещь до нашего губернатора, правду, я смогу что-то изменить. Не хотела, чтобы он не верил слепо предоставляемым отчетам, проверял информацию, контролировал происходящее в медицине нашего региона. Ведь именно от состояния медицины зависит такая вещь, как жизнь. К сожалению, меня не слышат. И губернатор меня не услышал. Кадрові питання у обласній державній адміністрації гостро стоять протягом всієї каденції Олексія Кучера на посаді голови області. Спочатку він призначив керівником апарату скандального чиновника Володимира Клюцевського, який втратив посаду через організовані ним непристойні танці просто посеред сесійної зали. Далі ще одне призначення – Вадима Іванікова поставили керувати департаментом охорони здоров'я. Але під час розпалу пандемії він весь час перебував на лікарняному, а потім і зовсім звільнився. Протягом наступних кількох місяців до сьогоднішнього моменту департамент так і залишається без керівника. Без директора нині ще кілька департаментів – молоді та спорту та капітального будівництва. Що стосується рядових спеціалістів, то сайт адміністрації просто рясніє вакансіями. Ті, хто залишився працювати, жаліються на те, що їм не виплачують зарплатню. Мало того, що руководство, яке нічого не розуміє в будівництві, командує нами. Ну, вообще не понимают строительство, к сожалению. Такого руководства у нас еще не было. Не понимают ни как вести работы, ни как строить, ни как общаться с людьми, ни как работать с людьми. А тут отсутствие зарплат. И, по-моему, вообще наплевать на это. Есть у нас деньги, нету денег. Сказали, что будут отправлять всех по 2 недели. А как это будет, я, честно говоря, не совсем представляю, потому что многие сотрудники уже были за свой счет. Ну, люди, конечно, возмущены, потому что и так зарплаты у нас остались голые оклады. За словами співробітників облдержадміністрації, головний пріоритет для керівника Харківщини Олексія Кучера – перерізати стрічку на новому об'єкті. І немає значення, як і ким він був збудований. Розповідають це на умовах повної анонімності, бо бояться втратити роботу. Адже для нинішнього керівництва досвідчені та професіональні кадри не мають жодного значення. На сьогодні все. Дякую, що були з нами. Повернемося за тиждень. Бережіть себе і будьте здорові!